Кирило Новіков їздить на велосипеді 7 років. У середньому за день проїжджає близько 15 кілометрів. На двоколісному і сьогодні – усесвітній день велосипедиста. Я почав їздити на велосипеді, бо мені дуже не подобались маршрутки. А коли я пересів на нього, я відчув, що відчуваю себе краще, це не шкодить довкіллю. І особливо зараз це зручно, враховуючи дефіцит палива на ринку. Тобто дуже важко пересуватись зараз в транспорті, який використовує бензин. Владислав також віддає перевагу велосипеду. У його родині є автомобіль, однак зараз через дефіцит пального користується ним нечасто. На велосипеді я почав їздити з самого дитинства, а На велосипеді я почав їздити з самого дитинства, а активно по місту почав кататися десь 3-4 роки тому. Плюс мені зручно пересуватися по місту, їздити по продукти. Швидко та безпечно. Звісно, виникають певні труднощі зараз з бензином, але якщо кудись недалеко треба виїхати, то беремо велосипед. Якщо ж вже досить далеко потрібно, тільки тоді беремо машину. Давид їздить на самокаті, так заощаджує час на дорогу. Я його купив спочатку війни, тому що були складнощі з транспортом і для полегшення, скажімо так, логістики до роботи придбав самокат собі. Дуже зручно, тому що раніше я до роботи добирався 30 хвилин, не 30, від 40 до 50 хвилин десь, а так 20 хвилин і я вже на роботі. А ще, каже Давид, електросамокат не шкодить довкіллю, тому пересідати на автомобіль чоловік не планує. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.